однозначно, звичайно, помагаємо тобі, папа. Розумію вже. Але перед тим, як ми тобі скажемо до побачення, будь ласка, виконай все-таки свою функцію пресаташе і заклич нас всіх вболівати за Краматорський авангард. Краматорський авангард, бистрий, словно леопард. Краматорський авангард, бам-бам-бам-бам-бам-бам. Папа, спасибо, що прийшов. Папа. Спасибо. Словно леопард. Клас, це бомба. Ну, скільки кохання до життя, да. скільки емоцій. Ну, це просто бомбець. Да. Хороше настроєння дарить людям. Да. І пусть дарить, звісно. Согласен. Не всі з нас можуть подарити людям хороше настроєння. Ну, як ти? Ну, супер, мені все сподобалося. А? Як на футболі? Як на футболі, так. Розім'явся трошки перед футбольними матчами. Все супер, все класно. Написав би щось про X-Factor. В принципі, я вже дещо написав. Ну, вони невідомі. Можливо, вже незабаром стануть відомими ці хіти. Ну, так, не скажемо. Забувай нас. Обов'язково. Як станеш відомим. Дякую тобі. Дуже дякую. До зустрічі. Ну, що робити, якщо так хочеться співати, що просто... О, тихо, селф.